сердце доброе. И мы вас не бросим, и балакаем, приїдете, побудем балакать. Хорошо, чтобы дети учились, было спокойно гулять. Дима. Да. Да, я тоже. Да я же кажу, что это сказка, что это на подоконнике, да, у вас? Та воно тяжке. Давай я допоможу тобі. Сильно, так? Ні, давай. Сильно, так? Да? Давай попробуй. Ні, тяжкий, тяжкий. Давай лучше іграшку бери. Дяня, ти. І конфет ми вам привезли, давайте. А скільки у вас тут робить? Ой, у нас телефонова, да, ювенальна поліція. Ви мені будь-який час зателефонуйте, просто скажіть, ми готові евакуюватися. Ми приїдемо, це не мені буде, а це буде маленькому братику. Ма, ти що?